Ви пара. Ви кохаєте. Але зараз не плануєте вагітність. Ви користуєтесь контрацептивами. Існує зручна та ефективна контрацепція. Спробуємо Еротекс. Нам сподобається. Еротекс ефективно запобігає незапланованій вагітності. Еротекс не містить гормонів. Чинить помірний, зволожувальний ефект. Еротекс. Кока-кола. Спробуй. Відчуй. Цього літа бережи емоції для двох суперподій. 4G від Vodafone і концерту Imagine Dragons у Києві. Підключай супернет і отримай шанс виграти квиток. The future is exciting. Ready? Vodafone. Різноманітні текстури плитки Zevs Кераміка майстерно відтворюють велич природи, яка надихає дизайнерів в їх роботі. Zevs Кераміка – досконала плитка від італійських майстрів. Зафіксуй сенсаційний колір з новим Garnier Color Sensation. Інтенсивні пігменти та оновлена формула з олією дикої троянди фіксують колір. Результат – яскравий відтінок і дзеркальний блиск волосся. Навасться на сенсаційний колір з новим Color Sensation. Garnier. Мене звуть Кеда. Я знайшов вовка, що відбився від зграї. Разом ми дізналися, що таке сім'я та дружба. Ми знайшли шлях додому. Альфа. Ліотон. Ніг здоров'я та краса. День іде до вечора. Додому пора, до хати пора. В горах тихо, високо, чисто, кисле молоко. Для дівочої краси сяють зорі в небі сині. Ліжко, сон, кефір, Карпати. Буде добре спати. Кефір карпатський, чисто молочний. Галичина, чиста краса. Ти приклеївся на серці, на серці стікером. Пранік мой мир, я стався там на репіті. Ти приклеївся на серці, на серці стікером. Пранік мой мир, я стався там на репіті. Ти кольоруй свої мрії олівцями Марко. Новий фруктіс Суперфуд. Революційний догляд для живлення волосся, збагачений поживними суперфруктами. 98% натуральних інгредієнтів. Три способи використання, як бальзам-ополіскувач, маска або догляд без змивання. Для глибокого живлення, без обтяження. Фруктіс Суперфуд. Живлення, розгладження або відновлення. Обери свій суперфуд. Garnier. Терміново потрібні кошти? KF.UA. Швидкі гроші в інтернеті. До 15 тисяч гривень від 15 до 180 днів. Потрібна готівка? Завітай у відділення. 1 вересня – це школа, 1 вересня – це клас, 1 вересня – назавжди рюкзак правильний для вас. Рюкзаки 1 вересня – правильний вибір. Відтепер 2 роки гарантії. Це може трапитись з кожним, коли біль з'являється зненацька. Але це не зупинить тебе, бо є ліки сильніші за біль. Ібупром Макс – це найсильніший ібупром з максимальною силою дії. Тому небажаний біль не зупинить тебе. Ібупром – ліки сильніші за біль. З новою Activia Chia почувайся на всі 100, навіть у несподіваних ситуаціях. Вона містить насіння Chia, а також біфідобактерії Actoregularis для комфорту травлення. Подбай про себе з новою Activia. Більше не потрібно обирати між фарбованим та непошкодженим волоссям. Революція від Schwarzkopf. Фарба Color Expert з технологією OmegaPlex. Під час фарбування вона захищає структуру волосся зсередини від пошкоджень. Для відчутної різниці – екстра стійкий колір. Максимальна якість волосся – без сивини. Отримай стійкий колір та бездоганний догляд з Color Expert. They're on the attack up through the middle of the pitch. The ball is in the box. Дивись Прем'єр-лігу разом з офіційним спонсором турніру. Despacito. Запальні латиноамериканські ритми, під які танцює весь світ. Hola a todos. Les presento mi nuevo hit parade del canal M1. Despacito Corazón Chart із Мішель Андраде. Дивись щосуботи об 11:10 тільки на M1. Королівський смак, вам скаже хто завгодно, що це якість королівська, а ціна народна.
Секрет перемоги у вірі в себе та людей навколо. Вір у себе. Вір в людей. Лабораторії Сінево. Точність. Наша звичка. Новий какао-пікс. Ще більше енергії какао. Старт! Краще дати дітям.